Вітаю всіх! Сьогодні хочу поділитися своїми спостереженнями щодо витягування ехеверій та як цьому запобігти. Почнемо з того, як зрозуміти, чи витяглась ваша ехеверія, чи то вона такою і повинна бути. Для цього треба поглянути на відстань між листочками. Якщо вона є, то ехеверія витягнута. Чим більше відстань, тим більше витягнута. Основна причина витягування – це недостатнє освітлення. Ехеверіям, як і більшості сукулентам, потрібно багато яскравого світла. Якщо немає доступу до підвіконня з яскравим освітленням, то треба досвічувати лампами. Також помітила на своїх ехеверіях, що на додачу до недоліку світла вони витягуються через спеку. І на цей момент зробила висновок, що чим спекотніше, тим більше світла вони потребують. А тепер давайте перейдемо до практики. Маю таку ехеверію Lovely Rose. Через спеку та недостатнє освітлення вона постійно витягається. Незабаром зможу покращити для неї та інших умови, але зараз буду різати. Обираю відстань, яка мене влаштує, та відрізаю продезінфікованими садовими ножницями. Обрізати можна чим завгодно, головне, щоб воно було продезінфіковане та гостре. Листочок відділяю, бо він занадто низько, але не викидаю, бо з нього будуть ще такі красуні. Інша гілка – це частина, яку я вже раніше обрізала. Вона дала діток, але зараз потребує ще однієї обрізки. Далі залишаю так лежати, поки не підсохнуть зрізи. Потім встромлю їх туди ж у горщик. Поливати живці буду потроху раз на тиждень. Спочатку вони втратять тургор, тобто листи стануть м'якими, але ні в якому разі це не означає, що треба поливати більше. Потім вони пустять коріння, але тургор ще не відновлять. Ось на відео якраз одна із ехеверій саме на цій стадії. Вона нарощує коріння, з нею все добре. Далі вона потихеньку почне напиватися і відновить тургор у листочках. Дістану її, щоб показати вам корінці. Дякую за увагу. До зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки.